організації кожного дня, в цій організації проводять безліч акцій. Реально багато акцій. Для чого вона подивилася? Чому вона не перерахуватися? Будемо розпитатися, що відбувається. Мадана, ви мій цьому трансляцію? Ми маємо на увазі, що за закритими дверима нічого в нас відбуватися не буде. Коли йдуть переговорники, зачиняють двері, суспільство не знає, що відбувається. Лише пряма трансляція. Співнобачення готова організовувати пряму трансляцію. Ми організовуємо пряму трансляцію, кожна каже зустрічі. Дивіться, чим ми тут займаємося. Скажіть, будь ласка, як швидко ви очікуєте, що вас запросять на переговори? Знаєте, питання не в тому, наскільки швидко, питання в тому, наскільки змістовні будуть ці переговори. Так? Ми сказали, що в нас є певні вимоги, за яких ми сядемо за стіл переговорів. Це не означає, що нам скажуть, ідіть сюди, ідіть на переговори, ми будемо з вами говорити. Ні, панове, у нас є певні вимоги, певні пункти. От після того, як їх виконають, тоді ми будемо сідати за стіл переговорів. Це йдеться про звільнення всіх міністрів. Треба захищати. Якщо ми не зможемо захистити студентів і людей, які там постраждали, то перепрошую, для чого створювати ці об'єднання. Спочатку має бути справа, а після того, будь ласка, присідаємо до цього переговорів. Скажіть, будь ласка, зараз дуже багато політиків, чиновників, сподіваються на те, що дуже скоро Новий рік, і люди, які стоять на Майдані, будуть розслідувати, святкувати. Чи є така небезпека зараз на Майдані? Як ви дивитесь на святкування Нового року? Ви знаєте, цей Майдан, він унікальний. Він є надзвичайно креативним. Там настільки цікаво знаходитись, він настільки енергетичний, що можна святкувати і на Майдані. Повірте мені, мені здається, що на Майдан з'їдеться ще більше святкувати Різдво і Новий рік, ніж стоїть зараз. Питання в іншому. Питання в тому, що люди розуміють, що якщо вони підуть зараз з Майдану, якщо вони припинять свою діяльність, нічого в країні не зміниться. А ми достаємо для того, щоб тут щось змінилося. Зрештою, ще раз кажу, цей формат буде трансформуватися. Ніхто не сказав, що стоячи лише на Майдані, ми досягнемо те, що треба. Люди виходять вже за межі Майдану, починають атакувати чиновників, які себе поводять, скажімо, кажучи, не дуже найкращим чином. Вони дістають їхні будинки, вони дістають їх на роботі. Тобто, стільки, знаєте, соціальний, я не хочу сказати соціальний терор, але напевно схоже. Тобто люди розуміють, що треба відстоювати свої права не тільки танцюючи, підстоюючи на Майдані. Дуже багато акцій конкретних дій, і буде ставати все більше і більше. Чи сподіваєтесь, що зміниться і виконається принаймні якась частина цього? Ну, хотілося б дуже війти в Новий рік. Дуже хотілося всім війти в Новий рік, все-таки з вирішенням. Хотілося б. Але ми реалісти, ми розуміємо, що це може і не статися. Ми готуємося до цього. Ресурсів у нас достатньо. Люди, які тут вже вистояли практично 28 день сьогодні, 28-8 днів показали, що вони стійкі, вони готові боротися далі. Ми теж бачимо певні процеси, які відбуваються, але ви знаєте, я думаю, що там люди теж мають усвідомлювати, що чим більший тиск чиниться на Майдан, тим більше він мобілізує всю Україну. Тому все, що не робиться в цьому відношенні, робиться найкраще, тому що люди, коли відчувають, що вони бачать, наші б'ють, це страшенний мобілізаційний ефект. Якщо вони хочуть і далі це робити, то вони просто об'єднають ще більше разів. Я вам хочу сказати, що я особисто дуже вдячна Віктору Януковичу за об'єднавчі процеси в нашій країні. Тому що ця людина зробила надзвичайно багато для формування громадянського суспільства. Тому особисто я йому дуже вдячна за це. А насправді, ви підтверджуєте сьогодні? Ми бачимо, ми можемо спостерігати процеси. Які там є рішення, в нас немає чого формувати. Ми бачимо процеси, які тут відбуваються. Так, ми бачимо силовиків, які тут з'являються. Але повірте мені, серед силовиків так само немає однозначної позиції. Повірте мені, більшість людей вже в тих структурах не хочуть, я перепрошую, ні з владою, ні з опозицією мати справи. І вони ж так само шукають появу того суб'єкту, з яким можна спілкуватися. Ви прекрасно розумієте, що роль силовиків є дуже надзвичайно важлива в цьому процесі. Повірте, тут переговори з багатьма вже організаціями, які готові підтримати не лише організаційно, але і експертно, і зрештою з охороною так само. Процеси йдуть позитивні. Це можна теж однозначно сказати. І в мене є надія, що ці процеси позитивні змінять формат України вже буквально найближчим часом. Дякую. Я вам залишу свої контакти. Я не хочу, коли ти їхав. Дайте, Вазірвичка, будь ласка. Можете мені сказати, що мені вона
Головна мета маніфесту – це окреслити чітко свої вимоги і свої дії, в якості, коли вимоги не будуть виконані. Більше того, мета цього маніфесту – всадити за стіл переговорів три сторони з спостерігачами від міжнародних структур. Це влада, опозиція і громадянські. Мета цих переговорів – досягнути успіху, вийти з рухового кута. Ми вважаємо, що лише за участі громадянського суспільства це є можливим, тому що всі попередні наші революції, умовно кажучи, не були успішними. Чому? Тому що громадянське суспільство не виконувало свою основну функцію – функцію контролю за виконанням вимог. Вони хочуть взяти на себе цю функцію контролю. З критикою влади все зрозуміло, критика опозиції у чому полягає? Знаєте, ми питання не в критиці, питання у вирішенні питання. Нам не цікавить просто когось там в чомусь звинувачити. Ні, хлопці. У нас є певні вимоги, ми розуміємо, куди треба рухатися, і ми хочемо, щоб ці вимоги були досягнуті. Ми готові сідати за цим переговорами, про ці вимоги говорити. Питання не в тому, щоб критикувати. Ми готові бути союзниками всіх конструктивних сил, якщо вони поділяють наші позиції. Всі бачать, що є проблема. Цю проблему треба вирішувати. Цю проблему бачать і у владі, і в опозиції. Готові працювати з конструктивними силами. А хто підписав? Можна подивитися? Так. Скільки? Будь ласка. Це письмово, так, звичайно. Це письмово, бо те, що ви можете побачити. А що вимога маніфесту є такого, чого немає вимог опозиційних? Ви знаєте, багато чого. Ваша. Бачите, список ще є відкритий, можна долучитися. Розумієте, нас цікавлять системні зміни. У нас це записано як основна вимога. Треба бути реалістами, розуміти, що які інтереси влади. Влади і інтереси залишитися при владі, які інтереси опозиції. Мати владу і ресурси. Які інтереси громадянського суспільства? Змінити систему влади. От в цьому основна відповідь. Яким чином можете змінювати систему влади? Ми зараз працюємо з експертною групою, яка дуже серйозно з нами працює по судовій реформі, правоохоронній сфері. Ми зараз сидимо і по пунктам прописуємо, які мають бути системні зміни. Тому що всі про них говорять, що вони мають бути. А що це таке конкретно? Поки що ще ніхто не розшифровує. Ми зараз сідаємо це розшифровувати. Це основна різниця між опозицією і громадянським. Кожна держава, що мовою сили вирішує дуже багато питань. Можливо, вже громадськості потрібно мовою сили звертатися до тієї ж опозиції і до влади, що, мовляв, давайте вже ми будемо вирішувати. Мова сили – це об'єднання. Як тільки люди починають координувати свої дії, як тільки люди починають діяти злагоджено, розумієте, уявіть собі, всі кола України візьмуть і об'єднаються під певними діями. Ви уявляєте, що це таке? Це можливо. Це вже ми показуємо, координуючи свої дії. Коли айтішники чітко знають, що вони роблять, і знають, куди вони рухаються. Коли вся країна, розуміючи, поділена по всіх спільнотах, буде знати, куди вона рухається. Буде розуміти, що ми як єдиний організм туди рухаємося. Це надзвичайно потужна сила, повірте. Це вже видно в нашій роботі, коли як ми спілкуємося. Ми трасуємо у прямому ефірі, ви будете бачити, у нас немає сварок, тому що ми об'єднані заради мети. Вона нас тримає. У нас різні організації. Все одно різна там буває мета в тих організацій. А на даний момент ми прекрасно розуміємо, що це надціль. Ми маємо надціль засунути всі свої амбіції, перепрошую, в одне місце, сидіти, працювати і домовлятися. Це дуже сильно нас стимулює. Тому що ми прекрасно розуміємо, що нас будуть бити по одному. Якщо ми не згуртуємося і не буде всі один за всіх і всі за одного, ну то нас просто виб'ють по одному. Ми це розуміємо. Але і влада, і опозиція, якщо вона сяде з вами на рівні за цих переговорів, визнає свою, так би мовити, нездатність керувати, не буде позлохою, так, влада і опозиція. Але ще потрібно третя громадська, щоб... Ви розумієте, насправді і влада, і опозиція зацікавлені в появі цього третього знавця. Насправді. Скажу чому. Тому що і влада, і опозиція потребує підтримки народу. А народ – це все-таки ми. Тому, знаєте, вам казали про 5% людей, які вийшли на проводили дослідження, 5% людей, які вийшли реально під прапори опозиції. Так? А перепрошую, 95% – це хто? Хто такі 95%? Вони що, не потрібні, їхня думка, не потрібна влада чи опозиція? Потрібно. Тому що, по суті, це легітимізує процес, розумієте? Вони можуть все, що завгодно, зачинити двері, як вони це завжди роблять, так? Вийти потім до преси, сказати, от ми домовились про це. Ребята, покажіть, як ви про це домовлялися. Ми хочемо бачити процес. Ми хочемо не просто бачити, ми хочемо впливати на цей процес. Під камери, все. Будь ласка, поставили. І в прямому ефірі, щоб всі бачили, як ви домовляєтеся. Щоб ми всі бачили за будь-яким вашим жестом слідкували, за будь-якою вашою мімікою слідкували. Яким чином ви це робите? Чи можете пообіцяти, що ви не будете закривати? Ні.
ми не будемо розумієте, це одна з. Ну, одна з таких рис, яких нас відділяє. Ми сказали, ми працюємо онлайн, в прямому ефірі. Ми працюємо за камерами, тому що ми прекрасно розуміємо, що лише цей процес буде викликати довіру. А нам потрібно мати довіру. Тому що, Україна нас одна нам нічого ділить. Дякую. Можете представитися? Бабич Богдана, спільно ТВ. Стоїть спільно ТВ, зараз все знімає. В прямому процесі. Всі зараз, я не знаю, як там людей дивляться, але вони принаймні дивляться. Близько 2000. Вони дивляться це онлайн, все, що тут відбувається, вони дивляться онлайн. Ну, читаємо їхні коментарі, одразу реагуємо. От вам прямий зв'язок.